волонтерським організаціям міста Нештадель, Швейцарія, київській організації Kyiv Defenders за надані пожежні шоломи. Дякую від пожежних рятувальників Дніпропетровщини. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім, хто долучився до збору донатів на лопати. Ось вони приїхали в Дніпропетровську область, поближче до фронту, допомагати нашим рятувальникам в цій перемозі. Слава Україні! Героям слава!